Ани. Рок, Рок, доброго дня вам. Добрый день. Як вас звати? Меня зовут Елена. Чим займаєтесь? Музикою, я так розумію? Да, я музикальний руководитель в детском саду. У меня своих детей нет, ну так сложились обстоятельства, и я позанималась с ними, и вот один мальчик подходит, так, сейчас будут слезы, обнял меня за колени, сказал: мама, и тогда я поняла, что стоит, если сама не смогла реализоваться, ну в смысле своих детей, к сожалению, то всю свою любовь, всю нерастраченную вот эту вот я отдаю своим детям. И они, конечно, это чувствуют. Детским эмоциям к этому привыкнуть невозможно. Потому что это каждый день какие-то новые перлы. Елена Юрьевна у нас добрая, нежная. Вот. Детки ее очень любят. Всех возрастов, начиная от яселек и до старшей группы. Спасибо вам за ваши песни, что танцевали с нами вместе, что музыка всех наших дней звучала с вами веселей. Спасибо вам, Елена Юрьевна. Я так розумію, що вони вас слухаються просто без варіантів. Один жест? Ну, це... А який жест? Можете показати? Який саме? Вот у нас такий жест на внимание. І всі такі... Практически так. Що ви нам будете співати? Я буду петь композицію групи Muse «I'm feeling good». Клас! Вау! А тепер давайте зробимо так. Поїхали. Співайте. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. Fine, you know I feel the freedom is mine. Yes, I know how I feel. It's a new day, it's a new dawn, it's a new life for me. Ooh, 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 ooh
Олена, така бомба прихована. Хотілося б побачити, як ця бомба може... Спасибо. І наскільки її вистачить? Вистачить. Я вам кажу так. Леночка, я вважаю, що ви дуже цікава людина і така неординарна. Ось, але я не бачу вас на X-Factor, я кажу вам. Знаєте, я бачу, от ви зараз стоїте, я дуже вас добре бачу. Харизма в вас, безумовно, є. І, звичайно, вокал дуже сирий, чесно кажу. Тобто багато є там проблем. І пісня важка. Але якась ви така, знаєте, ну не така, як всі. Щось у вас є нестандартне, нетипове і непередбачуване. Що я, чесно кажучи, люблю в людях. Тому мені дуже цікаво подивитися, що з цього може вийти. Я кажу вам так. Спасибо. Спасибо большое. Вирішальне слово. Ви знаєте, ви така відкрита людина, ви така смішлива людина, і хочеться вас переодіти, змінити зачіску, змінити цей репертуар. Мені ця пісня... Це Мюс? Це Ніна Сімон. Ну і що далі? Мені якось... Це ж Ніна. Не знаю, у мене свої якісь подобання музичні. І подивитися на вас, яка ви будете інша. І щоб ви на себе подивилися на екран і сказали, блін, це круто. Я кажу вам так. Тритак! Спасибо! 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 У вас тритак, до зустрічі. Спасибо большое!